Новий закон про житлово-комунальні послуги Верховна Рада ухвалила ще 9 листопада 2017 року. Та остаточне голосування щодо нього відбулося тільки після новорічних свят. Відповідно до нововведень, комунальникам і споживачам варто підготуватися до важкої кампанії з підписанням нових договорів. Без їх укладання послуга не надаватиметься. Закон дозволить самостійно визначати постачальників послуг на договірних умовах. Это либо индивидуальный потребитель, либо коллективный потребитель, либо то же самое ОСНД. И теперь, то есть, есть наконец-то полноценный выбор у людей, как они хотят свои взаимоотношения построить. Более того, согласно новому закону, есть выбор по каждой коммунальной услуге в отдельности. То есть, жители смогут выбирать. Я хочу, допустим, воду получать по коллективному договору, а газ только по индивидуальному. Здесь тоже стоит заметить, что именно газ и свет у нас по новому закону предоставляется только на основании индивидуальных договоров. І, наконец-то, прописується, що ставляться тільки індивідуальні счетчики. Хоча ми намагаємося брати приклад з європейських країн, та до них нам ще далеко. Їх досвід дійсно безцінний, та й економічна ситуація там стабільніша. Досягнути відповідного рівня, на думку експертів, українці зможуть лише тоді, коли будуть дійсно цілісним, сформованим, відповідальним суспільством. Нужно в этой ситуации набраться терпения и, естественно, страдать. Почему? Потому что цены на жилищно-коммунальные услуги во всем мире, в том числе и в Европе, в том числе и на газ, они очень высоки, они зависят от рыночных цен. Вопрос другой. Вытянет ли общество, вытянут ли граждане Украины оплату этих жилищно-коммунальных услуг по европейским, среднеевропейским тарифам? Я думаю, что кто-то выдержит, кто-то не выдержит. Тож відповідальна співпраця між комунальниками і споживачами дозволить не переплачувати і раціонально використовувати енергоресурси. Ну а поки, судячи з усього, нам всім доведеться затягнути паски.